Ця війна в одну мить змінила мрії маленьких українців. Зробила їх дорослими. Хтось більше не хоче нову іграшку, а мріє нарешті побачити свою маму. Хтось мріє ще раз відвідати садочок і хоч на годинку зустрітися з друзями. Хтось мріє знову займатися справою, яку любить більше всього на світі. Хтось мріє, щоб тато повернувся живим, і вони знову грали вдвох у футбол. Ця війна змінила дитячі мрії. Але настане день, і наші діти знову будуть дітьми. Вони ходитимуть до школи, башкотуватимуть з друзями і знову мріятимуть, як і раніше.